цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю рубрику «Загадки». Випуск 9. Загадка така. У кожного із 7 братів є по сестрі. Скільки всього сестер? Час пішов. Даю вам 30 секунд. Ну що ви, відгадали загадку? А відповідь, шановні мої друзі, буде у наступній рубриці «Загадки».